На Дніпропетровщині військові танкових підрозділів навчаються вражати ціль керованими ракетами «Комбат». Після вивчення теорії з використання нової високоточної зброї, розроблено виключно українськими конструкторами, на загальновійськовому полігоні тривають практичні заняття. Процес контролюють представники підприємств оборонпрому, які є авторами розробки. О, він є. Командир танкового екіпажу Геннадій місяць тому повернувся з передової. За плечима його команди – бойовий досвід. На рахунку – підбитий бронебійним снарядом ворожий танк. Нині екіпаж навчається керувати високоточною зброєю, що вражає ціль на відстані більш ніж 5 кілометрів. Старі зразки працювали на відстань до 2,5. З такої ракети, як ми зараз стріляємо, тобто попадання в танк, ну, это 98%. Даже если он будет закопан по башню, не попасть невозможно с такой ракеты. Эта ракета, ну, точно, и она попадает по-любому. Он значительно расширяет бойові можливості танка, який має уже тривалий час використання в Збройних силах, але за рахунок проведеної модернізації і використання, зокрема, таких ракет, у нього значно розширюються бойові можливості. Вона може уражувати бронецілі, вона може бетонні укріплення, вона може низьколетячі і малошвидкісні цілі, зокрема вертоліт. Тобто це все залежить уже від навиків навідника і таке інше. Навчання тривають під контролем розробників комбату. Для армії робиться, понятне діло, образець, який має бути як можна проще, щоб можна було проще їм управляти. Проще его обслуживать, проще его хранить, но все же есть свои нюансы. Здесь приходится ребятам рассказать и о законах физики, и о законах химии, и много-много-много других вещей, которые, ну, ничего. Самое главное, что есть желание у людей. Есть желание, они понимают, что это их жизнь, что в бою можно выиграть только за счет того, что есть чем, есть как, и самое главное, уметь этим пользоваться. Любая управляемая ракета отличается от звичайно, боєприпаси тим, що в ній присутні електронні блоки, обладнання, які вимагають відповідного обслуговування, перевірки і таке інше. Для цього відповідні знання потрібні, професійні. Навчитися вражати ціль керованою ракетою неважко, кажуть військові, та важливий досвід. На практичні заняття з опанування нового виду зброї відведено півмісяця. За цей час, вважають, у підрозділах з'являться власні інструктори. Юлія Мельниченко, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.